Ранок біля Верховної Ради розпочинається з молебню о 9:30. До відкриття засідання – півгодини. На площі декілька сотень людей. Прийшли підтримати ухвалення закону про мову. Один з учасників акції – хлопець Донецька. На камеру він не представився. У нас в Донецьку були більше шкіл російськомовних і так далі. Тобто у мене не було там вибору вчитись українською. Я хочу, щоб такий вибір був і щоб держава захищала українську мову в усіх регіонах. З собою люди принесли саморобні плакати із закликами до депутатів прийти й проголосувати та прапори України. О 10-й годині спікер Верховної Ради Андрій Парубій відкриває засідання. На трибуну виходить один з авторів законопроекту – народний депутат Микола Княжицький. Ми справді знаходимося в історичному періоді. Немає держави, яка би будувалася, де би не було української мови. Немає держави, яка була би успішною, не прийнявши закон про мову. Поляки теж спілкувалися російською, німецькою в імперіях, сьогодні говорять польською. Балтійські країни відновили свої мови, успішно процвітають. Затвердження державної мови – це шлях до щасливого життя українців. На сьогоднішній ранок депутатам залишалося розглянути 17 правок до мовного закону. До другого читання їх подали понад 2000. Є й противники ухвалення документа. Мовний закон, який пропонують проголосувати сьогодні, розколює Україну, а не об'єднує її. Він закладає міну сповільненої дії під і без того нестабільне українське суспільство. Більш того, цей закон може ще більше поглибити прірву між різними частинами України. За 15 хвилин до 11-ї нардепи завершують розгляд правок. Об 11-й закон ухвалюють. 278 за. Рішення прийнято. Вітаю Україну! Вітаю всіх українців! А так ухвалення мовного закону сприймають учасники акції на вулиці. Серед них близько 50 тернополян. Ми довго до цього йшли, насправді. Українська мова протягом багатьох років і століть знищувалася тими державами, які були окупантами в нас. І на сьогоднішній день ми розуміємо, що нам потрібно українську мову відроджувати. І, зокрема, події 2014 року показали, ті регіони, де українська мова не має належного захисту, будуть першими потерпати від російської агресії. І держава повинна створити максимум стимулів для того, щоб молоді українці і дорослі українці вивчали українську мову і реалізовували себе в українській державі за допомогою української мови. Дуже тепла атмосфера. От мені найбільше вона асоціюється з атмосферою Майдану 13-14 року. Приїжджаєш тут і багато знайомих облич бачиш. І просто атмосфера така сама панує, як в 2014 році. Документ передбачає, зокрема, вільне володіння українською мовою для президента, депутатів, суддів та державних службовців. Вона є обов'язковою в судах, війську, органах влади. Чиновників, які на роботі не розмовляють українською, штрафуватимуть. Документ також регулює мову засобів масової інформації. Зокрема, на загальнонаціональних телеканалах українською має бути не менше, ніж 90% програм. Державною мовою повинні виходити не менше від половини газет, журналів та книжок. Дошкільна, середня, вища, а також позашкільна освіта, яку фінансує держава, повністю переходить на українську. Діти з національних меншин матимуть право на навчання рідною мовою, але тільки в початкових класах і в садочках. Для захисту української буде запроваджено посаду омбудсмена. Тарас Себастянович, Олена Блізнякова та Роксолана Бачай. Новини.